А скажіть, будь ласка, чи можуть жінки українки, да, з українським паспортом якось потрапити на територію Російської Федерації? Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь на нас. Майже мільйон має бути вже за місяць. Ми йдемо до цієї мети. Підтримайте. Ну а сьогодні поговоримо про українську блогерку, яка питає в своїй аудиторії, як можна проїхати на семінар до Російської Федерації. Нардеп Верховної Ради цілує руки попу Московської церкви в Україні, а також в наших українських містах і далі слухають путіністів Лепса, Ані Лорак та інших мерзотників. Ми зібрали всю цю маргінальну кашу, аби ці люди були побачені українським народом. Поїхали. Коротше, в мене питання до знатоків. А я знаю, що в моїй аудиторії, в друзях є люди, які зможуть вирішити це питання. Скажіть, будь ласка, чи можуть жінки українки, да, з українським паспортом якось потрапити на територію Російської Федерації? Мені дуже треба, наскільки це безпечно, легально і взагалі реально, бо мені треба на семінар. І я зараз шукаю можливості, як потрапити на цей семінар. Отже, друзі, почнемо із блогерки, яка запитує в українців, в своїй аудиторії, як можна безпечно виїхати на територію Російської Федерації, аби потрапити на семінар. Тему семінару вона не уточнює, але, судячи, друзі, з її сторінки, це щось екзотеричне, ну там, осознання і просвітлення. Сама дівчина позиціонує себе як людину, що знає шляхи до пробудження духу через методи самопізнання. Та розкаже про багатомірність стихій в кожному атомі. А вся її сторінка наповнена розумними цитатами про духовність і самопізнання. Коли дівчині цілком резонно прилетіло забажання їхати до Росії, вона написала, що, цитую, дозволяє співвітчизникам вилити всю агресію на неї, якщо це зцілить їхні душі. І заявила, що до Росії взагалі-то не збиралася і попросила передивитися те саме відео уважніше. Ми передивилися і таємно змісту не знайшли. Правда, там чимало різних інших марафонів по медитації, по саморефлексії. Допомагає розкривати чакри ця людина і пробуджує внутрішню енергію. Кому надо, можете прийти записатися. Я планую запустити свій телеграм-канал, в якому я буду давати методи, практики, які допомагають пробудженню, які допомагають відкинути все старе, тому що ми входимо з вами в новий рік. І важливо зустріти його з максимальною вдячністю до минулого, саморефлексією і тими методами, да, які допоможуть в зростанні. Правда, тепер, після скандалу, що, мені здається, стало вже тенденцією, дівчина постить збори та фото у формі. Чому, до речі, у формі, непонятно. Але духовний та лічностний рост у дівчини просто наліцо. Новий день, нові можливості, да? Я зараз залишаю баночку, будь ласка. Будь ласка, сюди всі донати, да, захищаємо Україну, спрямовуємо всю свою агресію на донати, рідненькі. Гарного дня вам. Тим часом у Дніпрі молодь продовжує слухати російський гівнореп про мусарів, життя по поняттям, та ще й хизується цим, знімаючи відео. Ми з командою щиро вірили, що такий крінж реально залишився у далеких 2000-х. Але ні, друзі, майже 2 роки повномасштабної війни, і молодь все це і досі слухає. В Кривому Розі, недалечко від Дніпра, в барі теж людям приємно горланити пісні відомих путіністів та зрадників України Лепса, Ані Лорак, Алєгровой, Сектора Газа і тому інших. Блін, знаходитись просто в мінімальній відстані від ворога і горланити їхні пісні. Ах. Ah!
еще и вечным, и вне политики, и вообще, ну, это просто мы на этом выросли. И это в нашей душе, крові в нашій, окрім російської гівномузики, так це російська православна церква. Ну, якби якась жінка, от як перший наш персонаж, приходила в церкву, я то була в Почаївській лаврі, я вам показувала фрагменти з тої церкви, то я би не здивувалася, бо я таких багатьох бачила, ну, слухайте, ну, хіба мати винувата, хоча інколи винувата, що дитина дурнувата. Але тут, в цій історії, друзі, народний депутат. Народний депутат від провладної партії «Слуга народу». І любов до УПЦ Московського патріархату. До речі, цей Артем Дмитрук, ми вам про нього вже неодноразово розповідали. Так от він, так само, як ми неодноразово розповідали, неодноразово лобіював інтереси Московської церкви і виступав за збереження Московського патріархату в Україні. А 11 жовтня журналісти зафіксували, як він прийшов на поклон до предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія. Лобіює він весь цей час церкву. Я щось не бачу від представників партії «Слуга народу» ніяких реакцій на цього персонажа. Виключення з партії, догана, купа постів в інтернеті, які би супроводжувалися засудженням. Блін, тисячі разів Московський патріархат в Україні, і це доведено тільки Службою безпеки України. Не тільки, але й прихожанами, але і церковними виступами, і лобізмом інтересів всі ці роки церкви тут. Він продовжує це робити. Ніхто нічого не говорить. Друзі, ми будемо приділяти час постійно подібним історіям, аби маргіналізувати от весь цей трешак. Ну, щоб люди знали, що це ненормально. А решта, хто несе відповідальність за присутність таких персонажів в суспільстві в вигляді політичних партій, їм було соромно. І вони якимось чином реагували. Ну, якщо сором, звісно, є. Друзі, дякую вам за довіру. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, яким чином можна боротися із цією проросійською ватою, яку бомблять, а вони просто, я не знаю, якісь зомбаки, продовжують свою повістку. От мені цікаво вашу думку знати. І передусім про народного депутата Дмитрука. Ми не вперше про нього розповідаємо, але, як бачите, нічого з ним не трапляється в плані виходу з партії або якихось санкцій з боку політичної сили. Це не ресторан, це, як бачите, готельний номер, спальня. Результатом цієї масштабної багатоденної двіжухи захисників державності стало, ну, відео от з цього ракурсу. Тут навіть якась дюрочка є, яке ви, напевно, що бачили. Відео неприємне, так. Але давайте відверто. Якщо воно і несе чомусь загрозу, то хіба що здоров'ю учасників, аж ніяк не українській державності. На відміну від дій ДЗНД СБУ, на відміну від дій тих, хто цю операцію планував, затверджував. Ті, хто має займатися державною безпекою, захистом нас, громадян, займаються незрозуміло чим, витрачаючи шалені бюджети, аби відстежити журналістів, поставити камеру в сауні, в кімнатах, де спали, роздягалися дівчата, які відпочивали під час корпоративу журналістської команди. Команди, яка одна із небагатьох викривала розслідування, які пов'язані із зловживанням владою. Сьогодні поговоримо про переслідування журналістів та викриття, які напередодні розповіли мої колеги із Bigus Info. Мене звати Яніна Соколова. Кому це вигідно, зараз поговоримо. А ви поки підпишіться на канал Яніна Соколова. Ну і нагадаю, що ми маємо зараз власний челендж нашої команди. Це за місяць зібрати 40 тисяч підписників, аби був мільйон. Тому допоможіть нам. Поїхали. Отже, журналісти ідентифікували тих, хто робив цю мега-спецоперацію по відстеженню журналістів, мета якої була зібрати матеріали, аби потім дискредитувати журналістів-розслідувачів перед громадянським суспільством, аби їм не довіряли, і їхнє розслідування про владу звелися на нівець. Нас тут проходило те, що в ЗМІ потім назвали корпоративом, але по факту в день в нас був тренінг. Там от за деревами є величенька будівля школа, яка містить конференц-зали. Ввечері посмажили м'ясо, сосиски на
отаких от мангалах, переночували в готельних номерах, вони тут стилізовані під етнохатки, і все, зранку роз'їхались. Погодьтесь, звучить як терористичний захід стратегічного рівня, який несе неймовірну загрозу державності України. Адже саме Департамент захисту національної державності Служби безпеки України нагнав сюди 30 людей, щоб встановити камери в наші готельні номери і навіть в лазню. Операція спецслужб тривала 6 діб. Спершу представники Служби безпеки України під легендою замовлення корпоративу для офісних співробітників двічі в період із 15 по 22 грудня 23 року приїздили в комплекс за містом, щоб детально оглянути номери, в які надалі мала заселитися вже команда журналістських розслідувань «Бігус.Інфо». Групу, що оглядала заклад, очолював високий худорлявий чоловік. Редакція ідентифікувала його як Кравченка Ігоря Борисовича, співробітника Служби безпеки України. Знайомтеся, це наш Ігор. Так, його дійсно звати Ігор. Тут без бороди, але брови. Ох, ці брови. В паспорті записаний як Кравченко. Також була підписана дитяча сторінка ВК. А далі Ігор виріс і пішов шифруватися. В новішому, але вже закритому профілі ВК він назвався Ігор Київський. У сервісі для розпізнавання телефонних номерів підписав себе як «Князь Великий». Але набагато цікавіше, як його справжній, постійний номер мобільного підписали інші люди. Присядьте, список довгий. Ігор, Служба безпеки. Ігор, СБУ. СБУ, Кравченко Ігор Борисович. Ігор Кравченка, СБУ, клоун. Але яке саме СБУ? Найбільше отаких тегів. Ігор Борисович, ДЗНД. Просто. ДЗНД. Кравченка Ігор, опір 4-го відділу УЗНД. 26 грудня, друзі, під легендою власного корпоративу в комплекс прибули 30 людей, знову на чолі із тим самим паном Кравченком. Вони привезли великі валізи, в яких, ймовірно, перебувала необхідна техніка для встановлення стеження. Після виїзду журналістів із комплексу ввечері 28 грудня у більшість номерів, де, власне, перебувала редакція, заїхала вже інша група чоловіків. У цій групі чоловіків, яка, очевидно, приїжджала забирати вже техніку, яка була встановлена їхніми колегами перед тим, був щонайменше один із тих, хто раніше вже відвідував цей корпоратив з Ігорем Кравченком. Близько 17-ї на подвір'я комплексу заїжджає РАВ-4. Він привозить 5 людей, які заселяються в вишеньки, з яких зранку виїхала частина нашої команди. Далі з'являється ще одна група з 4 людей. Ми не бачимо, на чому вони приїхали, але вони теж йдуть до вишеньок. Вишеньки були повністю заброньовані Ігорем номер 2, тож варто розуміти, це все одна команда. З цієї групи нас одразу зацікавив ось цей хлопець. Рюкзак з 3 темними змійками, ручкою і смужками на плечах. А ще специфічні кросівки, які виблискують навіть в нічному режимі. Це, вірогідно, той самий хлоп, якого ми бачили на корпоративі Ігоря 26 грудня. Ось цей рюкзак з 3 темними змійками, ручкою і смужками на плечах. А ось ці ж кроси. Редакція встановила, що камери були встановлені у сауні та щонайменше 8 кімнатах. Докази встановлення техніки в різних номерах журналісти зафіксували під час власного розслідування. В будинках, які оформлені, стилізовані як українські хатинки, працівники СБУ встановили камери у місцях, де були вішаки для одягу. Місце під них вирізане було у вішаках, ну, відповідно, і через стіну встановлений був апарат. Її треба зняти і подивитись, чи є щось за нею. Вибачайте, це експромт, але краще все з'ясувати, ніж жити сповненим підозр. Ну, теоретично вже маєш знятися. Да. І що? Йоу! Так точно. Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовували техніку, а вивели її, наскільки я розумію, да. Сюди і ось
невеличкий отвір для того, щоб камера виглядала. От цього достатньо, щоб робити відео. У письмовому коментарі журналістам Служба безпеки України проігнорувала запитання про те, яким чином вони отримували ухвали суду, чи взагалі отримували, на встановлення прихованої техніки в спальні кімнати. Адже, нагадаю вам, друзі, отаке стеження, яке зробили співробітники Служби безпеки України, можна робити тільки за наявності відповідної ухвали, судової ухвали. Інакше співробітники Служби безпеки України діяли просто незаконно. Також СБУ проігнорували питання про те, як матеріали телефонного прослуховування та відео із прихованих камер у спальнях опинились на сайтах-сміттярках. Причому блискавично і доволі оперативно. Ну і після того, як оперативно відео з'явилося на цих сайтах-сміттярках, СБУ приїхало туди, в цей комплекс, і нібито провело там обшуки, аби встановити, були камери, не були, опитати працівників цього заміського комплексу в марафоні, в засобах масової інформації провладних і навіть в згадках президента про те, що ми не будемо дозволяти перешкоджати роботи діяльності журналістів, була, ну, в принципі, створена картинка, що працюють. Але, друзі, насправді, проведений представниками Служби безпеки України 17 січня 2024 року огляд комплексу не виявив ознак встановлення прихованої камери. Зручно, правда? Того дня СБУ приїжджали в комплекс, аби вилучити сервер, на якому містяться докази щодо тих, хто встановив ці приховані камери. Звільнений 31 січня керівник департаменту, якраз цього департаменту, який займався стеженням, називається цей департамент, друзі, дуже класно, з огляду на почуте раніше вами, Департамент захисту національної державності. Так от 31 січня цього керівника департаменту Романа Семенченка спитали журналісти Бігус.Інфо з приводу того, власне, це ваша ініціатива, хто був замовником. Ну, взагалі, про участь його в цій операції. Він інформацію не спростував і не підтвердив, а рекомендував звернутися до голови СБУ або прес-служби. Скажіть, будь ласка, думаю, що вже зрозуміло, що цим займалися ви, власне, і Департамент захисту національної державності. Чи можете ви пояснити, на якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь? Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. Є голова, є заступники, керівники, є управління по зв'язкам зі ЗМІ. Я прошу вас туди, звертайтеся. А в зв'язку з чим вас звільнили, можете пояснити? Читайте. Мене ж звільнили, я ж не звільнився. Мене зняли з займаної посади. Це пов'язано з цією операцією, яку ви проводили? Я не знаю. Мене зняли з посади, я не знімався. Да? Я не можу вам на це запитання відповісти. Що робило СБУ після виходу вже матеріалу про те, що СБУ влаштовувало це стеження, друзі? Це кумедно, вони мене дуже сильно насмішили напередодні. Після виходу матеріалу із викриттям самих СБУ, СБУ зробило заяву. На своїх сторінках вони пояснили, стеження було і було пов'язане із боротьбою із наркозлочинністю. Отже, СБУ прокоментувало розслідування Бігус.Інфо, звинувативши окремих співробітників редакції у незаконному придбанні, збутті і споживанні трави. Служба не спростувала інформацію про причетність до стеження. До речі, питання на подумати, чому Департамент національної державності займається боротьбою із наркотиками. От до вас, СБУ, питання, до прес-служби, вірніше. Схоже, що це взагалі не їхня парафія. Але то таке. Побіжно пригадали також у цій заяві, що керівництво СБУ також прийняло кадрові рішення, тому вони звільнили тих, хто причетний, і взагалі оптимізували цей підрозділ. Тому все буде хорошо, не волнуйтесь, вопрос замяли. Поки ми готували це відео до етеру, з'явилася реакція голови Служби безпеки України Василя Малюка. Він назвав дії цього департаменту захисту національної державності, точніше окремих співробітників, неприпустимими і вже спричинив, каже, низку кадрових рішень.
Серед іншого, я направив подання на звільнення керівника ДСНД СБУ, а президент ще 31 січня підписав відповідний указ. Позиція, каже, його однозначна. Не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни. Ну і Верховна Рада України викликала голову СБУ Малюка на доповідь у зв'язку із прослуховуваннями спецслужбою журналістів. Про це повідомив депутат від «Голосу» Железняк. Міністр юстиції Денис Малюська написав пост, у якому заявив, що Україні необхідно посилити контроль за діями спецслужб, каже, пишається якістю розслідування журналістів, проте відчуває сором за роботу спецслужби. Міністр зазначив, що президент України Зеленський зробив перший крок раніше, звільнивши керівника Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка. Дякуємо, дуже дякуємо. Але питання, друзі, залишається відкритим. Хто ж замовник цього дійства? Тут дуже прості варіанти. Їх небагато. Ви прекрасно розумієте, що подібні департаменти і взагалі Служба безпеки, яка перебуває у компетенції президента, виправлю себе, Офісу президента в тому числі, має прямі зв'язки і сфери впливу, важелі впливу між одне одним. Ну, вірніше, між СБУ та Офісом Президента, який може давати вказівки, яким чином і за ким треба стежити. Кому вигідне таке стеження? Ну, тут можна проаналізувати діяльність журналістів. І ми виходимо на пару персон, зокрема Єрмак і Татаров, які явно хотіли би дискредитувати журналістів, аби в такий спосіб захистити себе і інформацію про себе від тих розслідувань, які щотижня з'являються в мережі. І стають предметом для аналізу в громадянського суспільства. Бо, як казала депутатка від партії «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк, свободу слова треба трохи придушити. Мені кажется, що в нас в країні настільки сильна свобода слова, що її пора би вже немножко приглушити. Яскравий приклад придушення свободи слова. Що, на мою думку, як журналіста, що варто робити в цій ситуації нам, громадянському суспільству? А. Не мовчати. Б. Тиснути на владу, аби подібні випадки ставали поширеними серед ваших постів, серед ваших коментарів, серед ваших реакцій. І Захід, повірте мені, глибоко стурбований тим, що вже вкотре з'являється утиск свободи слова в країні, яка бореться за свою демократію. Тому, пане Зеленський, пане Єрмак, ви думаєте, ніхто цього не розуміє? Навіть пости інколи про владу зникають у Фейсбуці, в яких немає жодного натяку на російський слід. Нас прийнято все, що відбувається в ракурсі критики влади, говорити, що це російський слід, то вони зникають дуже-дуже часто. Ну і смішно було побачити заяву депутата від партії «Слуга народу», мого любимого Миколи Тищенка, який сказав, що «О, наркомани, з ними боролися, з їхніми зловживаннями наркотиками». Нагадаю вам, що там на відео, яке оприлюднили оператори, підкурювали траву. То, власне, з цією метою і була вся ця спецоперація. Так от, Микола Тищенко сам спалився, бо саме він і його дружбани – в Офісі Президента – це ті, кому найперше було вигідно робити такі переслідування журналістів. Ну, а в цілому, друзі, скажу, що Служба безпеки України має різних людей. І сюр для вас буде зараз почути, але з частиною цих людей, дуже адекватних людей, ми співпрацюємо. У них дуже круті є підрозділи, є крута Альфа, є круті спецоперації на території країни-агресора із ліквідацією проросійських покидьків з українським корінням. Ви про них всі прекрасно знаєте. Ми знаємо спецоперації, які здійснюються зараз на окупованих територіях. Ми знаємо спецоперації, які здійснюються всередині країни із пошуком колаборантів, зрадників. Блискавична робота. І є департамент, і є вплив, який руйнує репутацію Служби безпеки України. Я чекаю Василя Малюка і його реакції на все це, голови Служби безпеки України. Ну, і я думаю, що йому є над чим подумати, якщо для нього, безумовно, важлива репутація, то справа, та справа, якою він зараз займається і якою керує.
We're here to interview the president of Russia, Vladimir Putin. We'll be doing that soon. Такер Карлсон, людина Путіна, яка відтепер буде майоріти американським прапором на всіх пропагандистських телеканалах. Як він його купив? Про це поговоримо сьогодні. Такі інтереси з боку Америки він представляє, а також, безумовно, про обстріли України цього ранку. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, цієї ночі росіяни випустили по Україні 64 засоби повітряного нападу. Знищити вдалося повітряним силам України 44 цілі. У Києві сьогодні обстріли почалися в 6 ранку, тривога, потім, зокрема, наш будинок, в якому я зараз для вас записую відео, гарненько вструснуло. Головний удар в Голосіївському районі, також по Дарниці теж гатили росіяни крилатими ракетами. На даний момент вже четверо людей загинули внаслідок падіння уламків ракет, які були збиті силами протиповітряної оборони в Голосіївському районі столиці. Ну і кількість постраждалих від атаки росіян в Києві зросла до 38 людей. Подивіться ці кадри. Росія – країна-агресор. Також росіяни сьогодні гарненько врізали по Дрогобичу. Будівля, по якій врізали, є промисловою, частково зруйнована. Зараз триває там пожежа, власне, гасіння пожежі на площі близько 300 квадратних метрів. Наразі інформації про постраждалих чи загиблих немає. Вдарили росіяни ракетами традиційно і по сходу України, зокрема вранці по Харкову. Вгатили 5 ракетами, 2 з яких північно-корейського виробництва. Удар стався цього ранку і по Миколаєву. Друзі, мер Миколаєва раніше повідомляв про те, що є поранені. Одна людина госпіталізована. Та людина, яка госпіталізована, на даний момент вже, на жаль, померла в реанімації. Ну, а близько 20 будинків зазнали атаки. Вони без дахів, у багатьох вибиті шибки, деякі не підлягають абсолютно ремонтним роботам. Також пошкодження газових і водопровідних мереж комунальники вже наразі ліквідовують. Ну і цікаво, що спитає Такер Карлсон, американський телеведучий із багатомільйонною, 100-мільйонною аудиторією у Сполучених Штатах Америки, екс-ведучий Fox News, який цими днями взяв інтерв'ю у терориста номер 1 і кривдника України номер 1 Володимира Путіна. Ми, отряди Путіна, чекаємо інтерв'ю нашого президента Владимира Владимировича Путіна з Карлсоном. Так, вам не почулося. Американський журналіст взяв інтерв'ю у терориста. Напередодні він записав відео, яке за добу набрало 50 мільйонів переглядів, де анонсував інтерв'ю із диктатором. Moscow tonight. We're here to interview the president of Russia, Vladimir Putin. We'll be doing that soon. Допис Такера Карлсона з анонсом інтерв'ю Путіна репостить у себе навіть Ілон Маск, який є великим акціонером Twitter, тобто X, і по суті має гігантський вплив на головну соціальну мережу США. Напередодні Такер Карлсон прилетів у Внуково, російське, із Стамбулу. Там пасажири одного із рейсів зробили фотографію з ним. Це були пасажири-представники ФСБ Російської Федерації чи просто перехожі, невідомо. Все це під пахою дуже сильно замовленням. Втім, після цього Такер сходив у Большой театр, сходив у аналог американського Макдональдса, недолугий російський вкусна і точка, там поласував гамбургерами, картоплею фрі, ну і розказав, як там все прекрасно. Мовляв, нічим не поступається все це американцям в Росії. От, Такер Карлсон, запомні, це документ єдинственно важний, безцінний, який гарантує мирову свободу, равенство і захищеність. Після чого записав відео і давав поодинокі інтерв'ю де-інде, в готелі, на парковці, на вулиці. Ну, мовляв, таким чином демонструючи легітимність і свободу, яка існує на території Російської Федерації по відношенню до американців і взагалі до західного світу. Та і Росія, і Москва просто чарівна, сказав
Такер. Я люблю этот город, он красивый. Что вы делаете в России? Хотел на нее посмотреть, я так много читал о ней. Я хотел поговорить с людьми и посмотреть на то, как все устроено. Хто такий Такер Карлсон, друзі? Чому я сьогодні присвячую йому цей шматок у відео для вас? Ви маєте знати, наскільки винятково ефективно за величезні гроші працює російська пропаганда. Такер Карлсон – колишній ведучий телеканалу Fox News. Занесений до бази «Миротворець» в 23-му році, за що занесений, от вам цитую, буквально відкрила «Миротворець», за участь в атаках гуманітарної агресії проти України та маніпуляцію загальною інформацією. Такер був одним із найпопулярніших журналістів телеканалу, які пов'язують із Дональдом Трампом політично. Це телеканал Fox News. Ну і Такер Карлсон один із феноменальних фейкометників, за що його вигнали з цього телеканалу Fox News. Навряд чи про це розкажуть росіянам на федеральних каналах, втім ви маєте знати про це. Такер Карлсон – це той самий чоловік, який збрехав про фальсифікацію виборів 2020 року, і через що його звільнили навіть з пропагандистсько-трампівського каналу Fox News, де він був рупором. А сам канал отримав штраф на понад 700 мільйонів доларів за наклеп. Наклеп, озвучений Такером про фальсифікацію виборів у США. Це яскравий приклад пропагандистської машини. Я вам про це говорила на початку випуску. Звідки я беру ці аргументи? Ну, по-перше, ви знаєте, чимало журналістів, псевдожурналістів із Британії, із Італії, Іспанії, африканські журналісти псевдо найняті Москвою, аби таким чином демонструвати позицію не росіян, а іноземців щодо тих чи інших політичних та геополітичних питань. Вони купують громадську думку, яка озвучується в тих країнах, звідки ці журналісти. Такер Карлсон – людина, яку дуже люблять росіяни. В Росії навіть є популярний канал «Мільйонник», що ви розуміли, на Ютубі. Називається «Такер Карлсон» на русскому. От я навмисно зайшла, подивилася, кількість переглядів вражає. Де вони, росіяни, перекладають улюбленого телеведучого на великий, могучий язик. Відео набирають кілька мільйонів переглядів кожне відео. Росіяни в захваті, мовляв, знайшли свого американця. Ну і при цьому я нагадаю вам, що при Януковича свого часу, і це теж такий російський механізм, знімав відео Олівер Стоун, цілий фільм, який був проплачений заради того, аби скласти про Януковича певну думку за кордоном, ну і всередині країни. Для Путіна вкрай важливо перед виборами зарекомендувати себе як людину, яку не ненавидять всі американці. А ось подивіться, росіяни, до нас приїжджають топові американські журналісти. І відео зі мною теж подивляться мільйони глядачів. Чим легітимізують мене Путіна, думає диктатор, перед західним світом і перед своїми, мовляв, проблем немає в стосунках. Абсолютно. Це Байден у всьому винен. Те саме вигідно і пану Карлсону, тому що Дональд Трамп, нагадаю вам, близький до телеканалу Fox News, фактично один із спонсорів, симпатизував пану Карлсону до тої історії із фальсифікацією інформації з фейкометом, яка коштувала небоякі гроші каналу Fox News. Втім, дружина Дональда Трампа, Меланія, підговорювала Трампа в тому, аби Такер став членом команди республіканців, для того, аби потім отримати навіть віце-прем'єрську посаду. Так, друзі, в Америці теж таке можливо. Тому зараз Такеру треба вбити двох зайців, обслужити інтереси Путіна і одночасно, так би мовити, підлизати, даруйте на слові, Дональду Трампу. Все це вигідно і доволі матеріально, так само комфортно для псевдожурналіста з Америки. Неважко здогадатися, що буде в тому інтерв'ю, яке Такер Карлсон взяв вже у Путіна.
Дуже класний пост зробила на цю тему Енн Епплбаум. Нагадаю, друзі, це письменниця, авторка кількох книг по історії СРСР, Росії. Буде час, почитайте, рекомендую. Вона написала пост про корисного ідіота Путіна та Орбана. Далі цитата. Такер Карлсон був корисний Віктору Орбану, оскільки допомагає йому приховати свою корупцію за завісою культурної війни, про яку вона писала у вересні. Репост зараз, тому що Карлсон тепер у Москві. Робить ту ж послугу набагато кривавішому, небезпечнішому самодержавцю. Взагалі, друзі, зараз відбувається небияка боротьба за статус Трампа як кандидата в президенти. От буквально сьогодні апеляційний суд у Вашингтоні ухвалив, що колишній президент США Дональд Трамп не має імунітету від юридичного переслідування у справі про ймовірну спробу зберегти владу після поразки на виборах 2020 року, повідомляють американські ЗМІ. Але одночасно ми дивимося цифри праймеріс щодо того, якщо вибори у США відбувалися зараз, хто перемагає, Байден чи Трамп, і бачимо, що у Трампа вища кількість голосів, і це викликає у нас, безумовно, велике питання. Втім, Байден заявляє, що через Трампа в Сенаті може зірватися угода з коштами для України, і закликає Конгрес якнайшвидше схвалити компромісний законопроект із посиленням міграційної політики, де буде і українське питання. Розраховувати треба на самих себе і, напевно, на Європу. Насправді, в мене, не знаю, як у вас, на даний момент вектор інтересів і перспективи партнерства більше із країнами Європи, зокрема із Великою Британією, зокрема із Німеччиною, яка зовсім іншим чином, аніж минулі роки себе веде. Ну, а Сполучені Штати, як бачимо, великий знак запитання. Напишіть в коментарях, як думаєте, чи може Трамп, з огляду на всі обставини, про які ви знаєте, перемогти на виборах у Сполучених Штатах цього року. Принаймні, чимало експертів говорять, що він має величезні шанси. Відкину в палки, ви що, дівчі? Відкину в машині! Відкину в машині! Село Космач на Івано-Франківщині, там побили маму із 6-річною донькою, бо та начебто є навідницею ТЦК. Так, друзі. Це наші реалії. Мене звати я Ніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, в селі Космач, що на Івано-Франківщині, стався справжній треш. Там натовп розлючених людей побив жінку із 6-річною дитиною, бо подумали, що ця жінка є навідницею військомату і здасть у ТЦК інформацію про місцевих чоловіків, після чого вони поїдуть на війну. Напередодні у місцевій групі поширили інформацію, що у їхнє поселення має приїхати, мовляв, невідома особа. Саме з цією метою. Близько сотні людей перекрили місцеву дорогу і не пропускали автівку. Постраждалі дівчинка та дві жінки були доставлені до місцевої лікарні. У жінки струс мозку, в її доньки забій носа. Що було далі? Поліцейські провели із цими жінками, мовляв, роз'яснювальні бесіди, і невдовзі люди розійшлися. Наразі поліція очікує на результати експертизи від медиків, після чого буде прийнято рішення щодо надання правової кваліфікації цій події. Постраждалу жінку звати Іванна. Вона проживає в сусідньому селі і пояснила, що їхала за посилкою на пошту. Жінку попросили показати телефон, щоб перевірити, чи там немає інформації підозрілої чи підозрілих фотографій. Після цього їй дозволили проїхати далі. Втім, вона знову зустрілася із натовпом вже на зворотньому шляху, і ті її не відпустили. Конфлікт тривав 15-20 хвилин, закінчився після того, як один із чоловіків закричав: «Всі сюди, це не та машина, яка нам потрібна була, ми переплутали!» І натовп кинувся на іншу автівку. Друзі, це не є єдиний випадок. Після цієї історії ми побачили ще одну історію, про яку розказали нам глядачі. До речі, маєте
подібні історії, які трапляються в регіонах, надсилайте, будь ласка, нам там на телеграм-канал Соколова, підпишіться, якщо ще не підписані. Продовжуються конфлікти із ТЦК в Одесі. Там регулярно тривають рейди із представниками ТЦК у маршрутках, вже традиційні конфлікти через це із пасажирами транспорту. Транспорт. Сядь, он мне будет говорить. Сейчас я тебе расскажу, где он воюет. Угу. Бесстыжие. А ну, где-то он муж воюет, расскажи мне. Выйди, я на работу опаздываю. Выйди, я на работу опаздываю. Я тебе что должна рассказывать? Где мой муж воюет? Выйди, говорю. Выйди, говорю. Закрыла свой рот и сиди, писай себе в штаны. Ой. Муж у него. Позор, господи. Позор, просто позор. Вышли на работу, люди опаздывают. До речі, зазначу, напередодні ДБР затримало на Одещині як співробітника військкомату, так і правоохоронці, які продавали там білі квитки. Як бачите, історія військкомату на Одещині із військовим, який собі придбав нерухомості на мільйони євро на території країни Європейського Союзу, нічому не навчила. Співробітники Роздільнянського району ТЦК за 7 тисяч доларів обіцяли допомогти ухилянту. Через свого знайомого правоохоронця він запропонував військовозобов'язаному чоловікові організувати видачу документів про непридатність до військової служби. Можна було навіть обирати, як оформити цю непридатність. Це могло бути одруження із жінкою з інвалідністю. А могла бути історія із станом здоров'я. Марончик. Тебе видно в кадрі, тому дай мені, будь ласка, записати відео, щоб ти не відволікав наших глядачів. Так от, друзі, повторюся, можна було там навіть обирати, як оформити цю непридатність. Можна було одружитися із жінкою з інвалідністю або за станом здоров'я. Тобто обираєш і тобі фіксують за 7 тисяч баксів, яким чином ти непридатний до військової служби. Чи стане процес мобілізації адекватнішим? А кількість скандалів меншою після ухвалення законопроекту про мобілізацію. 7 лютого, нагадаю вам, друзі, Верховна Рада ухвалила законопроект у першому читанні. Нагадаю вам ключові нововведення. Законопроект передбачає зміну призовного віку із 27 до 25. Запроваджує обов'язкову реєстрацію електронного кабінету. В разі, якщо громадянин добровільно впродовж 10 календарних днів з дня вручення повістки не з'являється до ТЦК або СК, то щодо нього можуть запроваджувати наступні дії. Зокрема, у праві відмовляють виїзду за кордон, у праві керування транспортними засобами, а також щодо накладання арешту на його рухоме і нерухоме майно. Документам також пропонується надавати право засудженим особам, які звільняються від відбування покарання з випробуванням, за бажанням бути призваними на військову службу за призовом під час мобілізації. Однак, зазначу, до другого читання норми в законопроекті можуть змінитися. Глава фракції «Слуга народу» у парламенті Давид Архамія повідомив, що коригуватимуть деякі норми. Зокрема, ви маєте знати питання щодо людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, питання щодо аспірантів. Тут фінального рішення немає, шукають нині компроміс. І блокування особистих рахунків вважають неприйнятним, норму змінять. Над цим зараз працюють. Але, друзі, знаєте, що я хочу зараз сказати? Це не вам, це владі. Провалена повністю інформаційна історія під назвою мобілізація. Вона просто провалена, вона просто в унітазі. Годують місяцями, вже 2 роки скоро, рожевими історіями по телебаченню, де жодним чином не пояснюють, який перебіг подій чекає на людину, яка отримала повістку і потрапляє до військової служби. Ми бачимо тільки жахливі історії, які показують в інтернеті. Рекрутинг нормально влаштований, даруйте. Ви мені кажете, що я зазвичай наводжу приклад Азов і 3-ю штурмову, ніби це елітні батальйони. Так, друзі, у них там рекрутинг дуже вправно зроблений. На основі цих рекрутингів можна було зробити основу всього війська в ЗСУ. Подивіться, що там відбувається. Там є люди, які приходять і не вперше претендують на місце, аби потрапити в цей батальйон. Самі. За допомогою медійної програми, інформаційної, YouTube-програми. Що робить влада? Вона виділяє мільйони гривень на шоу Олени Кравець,
95-го кварталу і багатьох інших проєктів на телеканалі «Фрідом» і «Дом». Мільйони. Ну і 62 мільйони виділяє, наприклад, на семестр марафону, де немає нічого, що стосується безпеки нашої країни і запоруки майбутнього у вигляді нормального мобілізаційного процесу. Ніфіга не пояснюють, потім люди реагують інстинктивно часто. Інша частина громадянського суспільства дивується, що відбувається в паралельному світі. То треба тому паралельному світові, який керується телеграм-каналами і ПСО, і кількістю могил в їхніх селищах, пояснити, що відбувається. Зробити захищеним процес, владу, зробіть захищеним процес повернення, процес демобілізації і процес захисту родин тих, хто йде воювати. І про це теж треба розповідати інформаційно. Ах, даруйте за емоції, але безумовно в космачі це треш. Це треш. Але люди доведені психологічно до такого стану через те, що влада ніфіга не робить. І ми маємо дві паралельні реальності. Це, ну три навіть. Це військові, це суспільство цивільних, гарно влаштованих. І є третя частина. Третя частина, яка просто нічого не може вдіяти і в агонії боїться. Даруйте за емоції, просто не знаю, як на це все реагувати і що в Офісі Президента медійники руками, які створювали інформаційну повістку на найбільших телеканалах медіагруп, зараз роблять. Куди сховалися їхні таланти, якщо вони так дбають про майбутнє країни? От хай прислухаються. Київ, вечір, 8 лютого, четвер 2024 року. Володимир Зеленський прийняв рішення звільнити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного із займаної посади. Буквально кілька хвилин тому, я бачу, ви мене вже питаєте і в Телеграмі, і на Ютубі, і на Фейсбуці. Я Ніна пояснює, що в біса відбувається, тому що з'явилися одразу два пости. Один належить, власне, Валерію Залужному на його офіційній сторінці і в Телеграмі. І в інших соціальних мережах, інший належить Володимиру Зеленському. Два пости із подякою, із фотографією, де Володимир Зеленський і Валерій Залужний тиснуть один одному руки і говорять про те, що Валерій Залужний лишається у команді військового керівництва країни. Перед тим, ви знаєте, що хвиля, ну, десь 30 січня з'явилася розмов, ось так виглядає фотографія, хто ще не бачив, хвиля розмов про те, що Валерій Залужний піде з посади, піде через, передусім, конфліктну історію, яка триває вже не один місяць, вона пов'язана із питанням підходів до Збройних сил України і пов'язана із цифрами політичного рейтингу Валерія Залужного, що не досить оптимістично, як ви розумієте, сприймає вище керівництво країни. Дуже класний матеріал вийшов на сторінці «Української правди». Два романи написали цей матеріал. Можете почитати. Там хронологічно і з огляду на мої джерела я підтверджую, що ця інформація збігається з тим, якою інформацією володію я. Хронологічно написано, яким чином було прийнято таке рішення і описано було розмову наприкінці січня, яка відбулася між президентом та головнокомандувачем. Потім була хвиля після чуток обурення в інтернеті. Люди масово писали, що не хочуть, аби Валерій Залужний йшов, що це людина, яка в найважчі години, дні, місяці повномасштабної війни змогла, по-перше, мотиваційно підтримати військо, по-друге, змоделювати, зменеджерити історію під назвою «Захист наших територій», а по-третє, це людина, яка попереджала про те, що, можливо, буде повномасштабне вторгнення і активно готувалася до цього, не годуючи нас обіцянками щодо шашликів, свят Великодня і всього решта. Валерій Залужний – безумовний авторитет не тільки в Україні, але за її межами, і його цифри останнім часом, порівняно з цифрами президента Зеленського, значно ростуть. Ну, це факт, друзі, це факт.
Почитайте статтю «Української правди», там хронологічно розказано, що і як було. Джерелами цієї інформації є люди в Офісі Президента і в Генштабі. З огляду на те, повторюся, чим я володію, це правда. Що на даний момент відомо і чому в текстах ані Володимира Зеленського, ані Валерія Залужного ми не бачимо формулювання «звільнений». Ну, я вам зацитую зараз. Зеленський подякував Залужному за 2 роки роботи і обговорив, хто може бути в оновленому керівництві Збройних сил України. Зустрівся із генералом Залужним, подякував за 2 роки захисту України, обговорили, якого оновлення потребують Збройні сили, обговорили, хто може бути в оновленому керівництві Збройних сил України. Час для такого оновлення саме зараз. Запропонував Валерію Федоровичу надалі бути в команді. Не на посаді, а в команді. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Це пост президента Зеленського. Валерій Залужний написав свій пост, де розказав, що в перші дні, найскладніші дні Великої війни, ми вистояли проти підлого і сильного ворога, вистояли разом, наша битва триває щодня і змінюється, війна змінюється. Завдання 22-го року відрізняються від завдань 24-го року, тому всі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти ми змогли теж разом. Щойно зустрівся із головнокомандувачем Верховним, каже Залужний, важлива і серйозна розмова. І далі важливий текст. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний всім, хто поруч, команді Генерального штабу, Міністерства оборони і президенту. Ну, ви розумієте, що Валерій Залужний, я можу це говорити, це не чутки, це не з якихось джерел, це людина, яку я знаю особисто і... На щастя, маю можливість спілкуватися з ним час від часу, тому це людина слова, це людина, яка ставить інтереси держави вищими за інтереси свої, власні амбіції і все решта. Тому Валерій Залужний буде й надалі поруч з нами, буде допомагати Збройним силам і впевнено, його досвід, неоцінений досвід, буде також врахований. Зеленський буквально хвилину тому записав звернення, де призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Нагадаю вам, полковник, генерал-полковник Сирський – це людина Володимира Зеленського, не раз на фронтових місцинах, в будь-яких ситуаціях, в яких ми говорили, що Офіс прийняв не те рішення, військові проти, я вам про це розповідала час від часу з огляду на інтерв'ю з героями, то знаєте, що Сирський був, так би мовити, відповідальним за фронт з боку Офісу Президента. Це людина Президента, це людина, яка підпорядковується Президенту, це людина... із освітою військовою, яку він отримав у Російській Федерації. Ну і зараз він стане головнокомандувачем Збройних сил України. Чи добре це, чи погано, друзі? Ну, по-перше, скажу вам свою особисту думку. Це, на мою думку, дуже-дуже поганий момент на даному відрізку історії, коли політичні інтереси голови держави стають важливішими за інтереси країни. Це моя думка. Тому що знайти новітні підходи можна за допомогою оновлення певних людей у війську на певних посадах, а не оновлення і перебирання головнокомандувача Збройних сил України із займаної ним посади, на якій він довів багато що. Багато що. І ми це, українці, дуже і дуже цінуємо. Втім, життя триває. Валерій Федорович, з огляду на мою розмову з ним кілька днів тому, зберігає сильний дух. Він готовий воювати до кінця в будь-яких варіаціях разом із військом. В якій інтеграції він буде, як тільки буду знати, одразу вам повідомлю, якщо буду знати раніше, ніж ЗМІ. І це можна буде виносити на загал, в якій варіації він буде у війську. Теж буду тримати вас в курсі.
Ну, а поки можу сказати честь, дякую, пане генерале. Ви були тою рушійною силою, яка рухала нас, громадянське суспільство і військо, вперед. І ми цього ніколи не забудемо. Ви в історії. Честь, пане генерале, слава Україні, слава ЗСУ. Прагнемо ми до виходу на кордон України. Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здох. Тут, під Бахмутом, на інших ділянках. Ну і головне, щоб ви і надалі так зразково виконували свої завдання, а головне, щоб ви після їх виконання повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Генерал Сирський – новий командувач Збройних сил України, головнокомандувач. Ще до вчорашнього дня він обіймав посаду командувача сухопутними військами, а тепер замінив на посаді Валерія Залужного. До речі, самі росіяни у пропагандистських телеграм-каналах називають такі кадрові зміни в Україні «окном возможності для себе». Чи так це? Зараз поговоримо. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, шлю вам сердечки і дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще не підписані, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, сьогодні розбираємо, чому Сирський, яка репутація в нього в армії, якими операціями він керував. Одразу скажу, що народився Сирський Олександр в селі під назвою Новинки. Це Нижегородська область, Російська Федерація. У 1986 році Олександр закінчив Вище загальновійськове командне училище, закінчив його у столиці Російської Федерації, у Москві. Також Сирський вчився в Академії Збройних сил України і Національній академії оборони України. Командував 72-ю механізованою бригадою, а з початком російсько-української війни був начальником штабу АТО. Тут трохи подробиць. Зокрема, Сирський командував силами АТО під час боїв за Дебальцеве. Це сталося, нагадаю вам, друзі, взимку 2015 року, за що отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. У 2016 році, власне, з 2016 року, очолював об'єднаний оперативний штаб, який координував дії українських військових на Донбасі. Із серпня 2019 року Сирський командував сухопутними військами Збройних сил України. Повномасштабне вторгнення. Яка роль Сирського? Після початку Великої війни Олександр Сирський керував обороною Києва, зокрема, за його наказом у лютому-березні 2022 року зруйнували мости у Київській області, щоб перешкодити просуванню російських військ до столиці. За оборону Києва та звільнення півночі України Сирський отримав орден Богдана Хмельницького 2-го ступеня. У квітні він також отримав звання Героя України. До речі, друзі, от буквально кілька хвилин тому до запису мого відео для вас стало відомо, інформація з'явилася на сайті президента, що звання Героя України отримав і Валерій Залужний, а також голова української розвідки Кирило Буданов. Це вже офіційна інформація. Але продовжимо про Сирського. В одному з інтерв'ю перед початком Великої війни Сирський зізнався, що не вірив у настільки повномасштабний наступ Російської Федерації, але при тому, що не вірив, мовляв, готувався. Ви належите до тих генералів, які готувалися до повномасштабного вторгнення росіян, але не вірили. Чи ні? Я буду абсолютно відвертим. Я не вірив в таку можливість такої агресії, такого зухвалого наступу. Я не вірив, але ж розпочав підготовку. Восени 2022-го Олександр Сирський був одним із командувачів контрнаступу на Харківщині, унаслідок якого українська армія звільнила Балаклію, Ізюм, Лиман та Креміну. Крім того, до весни 2023 року він керував обороною Соледара та Бахмута. Ну, друзі, це про позитив, а тепер про негатив. Негатив, який я от за цю ніч зібрала з огляду на розмови із військовими і з огляду на відкриту інформацію, яку ми з командою зібрали, аби ви знали правду. Отже, як пише BBC, низка офіцерів негативно відгукнулися про Сирського як людину, яка не надто ретельно ставиться до збереження життя військових. Зокрема, деякі офіцери нарікають, що Сирський любить порушувати вертикаль влади і втручатися у керування підрозділами аж до рівня роти.
Окрім того, співрозмовники вказували, що Сирський має гарні стосунки з Офісом Президента, а розмови про його призначення замість Залужного почалися давно. Ще у 2022 році навесні. Відомо, що начебто в Олександра Сирського і Валерія Залужного були різні погляди на те, що треба робити із Бахмутом. Противник, намагаючись захопити Бахмут, кинув всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали. Як писав «Нью-Йорк Таймс», влітку 2023 року під час однієї з нарад американські стратеги наполегливо рекомендували Залужному зосередитися на прориві на південному напрямку, а не розпорушувати ресурси між південним та східним напрямками. Залужний, як повідомляють джерела, із цим був згоден. Проте українська армія продовжувала наступальні дії за Бахмут, за який виступав якраз Олександр Сирський. В інтерв'ю BBC Сирський тоді назвав наступальну битву під Бахмутом, де, друзі, загинули тисячі українських військових, принциповою справою і справою честі. Він тоді казав, що Збройні Сили України можуть оточити захоплене росіянами місто, проте цього, на жаль, не сталося. До речі, після призначення Сирського на посаду головнокомандувача Збройних сил України низка військових підтвердили думку, що тепер можуть посилитися так звані м'ясні штурми. Почитайте. Додам, що так сталося, що напередодні я мала можливість спілкуватися із військовими моїми товаришами, які зараз перебувають у госпіталі після повернення із передової, і вони мені надіслали ось таке фото, що свідчить теж на їхню думку про характер Сирського як керманича, який за те, щоб максимальним чином використовувати військо, аби результат був досягнутий. Залужний в цьому плані був людяним. Ну, це все, знову ж таки, історія. Як буде далі, побачимо. Харківський напрямок. Друзі, важлива ділянка, надто зараз, де йдуть запеклі бої. Росіяни намагаються знову відвоювати Куп'янськ, так само, як і намагаються захопити Авдіївку. Але все ж таки про харківський напрямок. З осені 2023 року оперативно-стратегічне угруповання «Хортиця», яким командує Сирський, відповідає за ділянку фронту біля Куп'янська і Лиману. Тут росіяни ведуть потужні атакувальні дії, українці наразі тримають оборону. Це, зокрема, Сирського нині активний напрямок контролю. Ну і, друзі, окрім самого главкома, вам це важливо знати, помінялася і команда. Валерій Залужний пішов, і разом з ним пішла команда. Крім того, помінялися важливі ротації всередині системи. Мій колега, журналіст Юрій Бутусов, напередодні мав стрім, де, мені здається, доволі точно, з огляду на військовий досвід Юри, як військового кореспондента, дав оцінку тим, кого поміняли. Отже, кого поміняли, на кого? Подивіться зараз цей фрагмент. Андрій Гнатов, Михайло Драпатий, Ігор Скібюк, Павло Паліса, Вадим Сухаєвський. Ці прізвища виглядають дуже обнадійливо. Мені, при всьому моєму, як ви знаєте, достатньо критичному ставленні до влади, такий список, він в цілому сподобався. Андрій Гнатов – це людина відома у морській піхоті як командир бригади морської піхоти. Михайло Драпатий – людина дуже авторитетна в армії, який є командувачем оперативно-стратегічного угруповання. І я хочу сказати, що це, ну, найбільш, на мій погляд, зараз на своїй посаді, найбільш компетентний український командувач такого рівня, який показує дійсно професійну роботу. І спілкування з Михайлом Драпатим, ну, це викликає велику повагу. Я думаю, що, ну, армія дуже добре знає Драпатова, і це людина далека від публічності і політики, але яка користується великим авторитетом. Ігор Скібюк. На початку війни Ігор Скібюк командував 80-ю десантно-штурмовою бригадою. Зараз він начальник штабу десантно-штурмових військ. Це також людина авторитетна в ДШВ, людина компетентна і яка користується авторитетом. 80-та бригада, я думаю, що це одне з таких з'єднань, яке побувало буквально на усіх ділянках фронту, як пожежна команда, і виконувало просто стратегічні завдання. І це просто унікальне з'єднання, ефективне.
І зараз спілкування з Кібюком, ну, Кібюк – це дійсно ж теж шановна людина, компетентна. Полковник Павло Паліса, командир 93-ї механізованої бригади на даний момент. Це також людина, яка навчалася в Сполучених Штатах, має західну освіту, критичне мислення і в цілому користується авторитетом у військах. Це дійсно компетентний командир. Вадим Сухаревський, ну, я думаю, що цю людину знає вся країна, саме Вадим Сухаревський, старший лейтенант Вадим Сухаревський, розпочав війну. Саме він 14 квітня 2014 року став першим українським командиром, першим військовим, який надав наказ відкрити вогонь по російських окупантах, по диверсантах загону Гіркіна під Слов'янськом, загону ФСБ РФ. Ось такі справи, друзі. Хто такі Сирські? Думаю, коротко ви сформували свою думку. Напишіть в коментарях щодо озвученого свої міркування. Як думаєте, ми оновимо історію під назвою «Українське військо», чи все ж таки на даному етапі подібні зміни, хоч і людини з досвідом не на часі? Цікаво було би почути ваші думки. Слава Україні, друзі! Слава ЗСУ! Я вас обіймаю. Не забудьте підписатися на канал. Я Ніна Соколова. Бачу частину тих, хто дивиться наші відео, ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Це вільна журналістика. Ми не співпрацюємо ні з ким, окрім наших глядачів, які є нашими основними донейтерами. До зустрічі завтра, друзі! Па-па!